Не тільки Рада Європи. Станом на 22 червня вже 20 країн-членів НАТО повністю підтримує інтеграцію України до Альянсу, про що повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. З його слів, Україна планує провести переговори з усіма іншими союзниками, щоб мати абсолютну підтримку серед членів НАТО. Також голова уряду сподівається, що вже на саміті у Вільнюсі Україна отримає чіткі та конкретні відповіді, коли і як вона стане членом блоку.